Ми активно продовжуємо рух в напрямку заміни маршруток на великогабаритні автобуси. Це та мета і той результат, який ми заявляли вже давно. І враховуючи навіть воєнний стан і війну, ми рухаємося. Фактично заміна 29А і 49А – це продовження нашого руху. Ми забираємо 12 маршруток з маршрутів 29А, 49А і туди на наступному тижні заходять 6 великих автобусів. Частина маршруток взагалі зійде, а частина замінить ті старі, які сьогодні є на інших маршрутах в місті. В цьому році це перша заміна, але ми плануємо в цьому році ще заміняти на середній великий габарит. Маємо автобуси, на жаль, не маємо водіїв. Тому принагідно закликаю, якщо є бажаючі на роботу в наш електротранспорт, комунальне підприємство, там раді будуть цьому, тому що водіїв не вистачає.